Доброго вечора, вас вітає вся інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон розповім про основні події, які сталися сьогодні в місті та області, але на початку стисло про головне. Після 2 років поневірянь родина військовослужбовця з Криму, якого вбили окупанти півострова, нарешті з власним житлом завдяки меценатам. Чому влада так і не спромоглася дати обіцяну квартиру вдові у нашому матеріалі? В екстремальну подорож потрапляють жителі корабельного району, щойно виходячи з будинку. На кого сподіватись людям, якщо чиновники лише відмахуються? Співаючі поліціянти, ансамбль «Южний патруль» випустив новий диск. Що входить до трек-листа нової платівки і кому він присвячений, знають наші журналісти. Далі про ці та інші події більш докладно. Із початком 2-го семестру учні 1-4 класів згідно зі змінами в законодавстві залишились без обідів, які раніше фінансувались із держбюджету. Відтепер це клопіт місцевої влади та батьків малюків. Прокоментувала ситуацію заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. На сьогоднішній день ситуація вирішена вже в 4 містах області – це Первомайськ, Вознесенський, Южноукраїнськ та Очаків, де депутати місцевих рад прийняли рішення про харчування, забезпечення харчуванням учнів 1-4 класів. І також 9 районів, я перерахую, це Арбузинський, Березанський, Вознесенський, Веселинівський, Казанківський, Кривоозерський, Миколаївський, Жовтневий та Первомайський також прийняли відповідні рішення про харчування. Що стосується Миколаєва, то вихід із цієї ситуації шукають депутати місцевої ради. Поки що безкоштовним харчуванням вдалося забезпечити дітей пільгових категорій. Сім'я загиблого в Криму майора Станіслава Карачевського справила новосілля у власній миколаївській квартирі. Чоловік став першим українським військовим, якого застрелили російські бойовики. Ольга разом з маленькими дітьми та свекрухою приїхали до Миколаєва близько 2 років тому. Переїхати запропонувало керівництво військової частини, де служив чоловік Ольги Крачевської. Після окупації частина передислокувалась до Миколаєва і жінці запропонували тут роботу. Родині пообіцяли видати квартиру, а до того за допомогою волонтерів на перший час житло довелось винаймати. До цього були спроби дати квартиру ще в минулому році за рахунок державної програми. Ну, як-то так воно не вийшло, і от за це вже взявся, виходить, ну, як от руководство міста. Півроку тому придбати родині житло допомогла обласна влада і місцеві меценати. Спільними зусиллями на нову квартиру назбирали 800 тисяч гривень. Вистачило і на ремонт. Дуже рада, що все закінчилось, наконец-то. Спасибо большое, що я к этому не сильно касалась, только исключительно ну, так, в дизайнерском плане и все. То есть я особо к ремонту не прилагала никаких усилий. Найближчим часом родина Ольги переїде до нової оселі. Справа за малим – обставити помешкання меблями. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 600 інвестиційних проєктів, спрямованих на розвиток економіки та туристичної галузі, можуть бути реалізовані на Миколаївщині. Зараз вони проходять оцінку профільних спеціалістів. Про це на брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Розгляд і оцінка інвестиційних пропозицій відбувається в рамках реалізації стратегії розвитку Миколаївської області 2020. Цього разу план економічного розвитку розроблено за методикою Європейського Союзу, однаковою для всіх регіонів України. Ще з января 2013 року Європейський Союз почав реалізацію проєкту підтримки політики регіонального розвитку України. Одной из задач этого проекта было оказание методологической и организационной помощи в написании государственной стратегии регионального развития Украины на период до 2020 года. Подібна методика передбачає прозоре залучення і використання коштів, що для потенційного інвестора є найголовнішим, визначилось із напрямками роботи. Позволить реалізувати ряд інвестиційних проєктів на території Миколаївської області і за счет уже наповнених бюджетів фінансувати і розвивати жилищно-комунальне господарство, отраслі соціальної структур – це освіта, здравоохранення, соціальний захист і так далі.
На сьогодні 40 підприємств України та за кордону вже підписали договори про партнерство з Миколаївською облдержадміністрацією. Загалом на реалізацію проєктів планується витратити майже 300 мільйонів державних та інвестиційних коштів. Крім цього, окремо залучається 1 мільйон 200 тисяч євро від міжнародної технічної допомоги. Чи буде така стратегія розвитку регіону якісною, незабаром покажуть цифри-індикатори. Серед таких показників – зростання заробітної плати майже в 2 рази. Чи відчують миколаївці покращення життя? Як запевнили учасників брифінгу чиновники, це таки станеться найближчим часом. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Екстремальна подорож. Саме так жителі будинків по вулиці Станіславського, що в Корабельному районі, називають свій щоденний шлях на роботу або навчання та назад – додому. Звернення до влади на різних щаблях закінчується однаково – відписками, мовляв, грошей немає. З надією, що їх вимогу почують чиновники, звернулися до четвертої влади. Люди вимагають від влади зробити тротуар та освітлення на цьому відрізку дороги, а також поставити огорожу. Тобто дорослі і діти вимушені ходити по проїжджій частині, тому що от по цьому участку, де ми зараз стоїмо, просто невозможно пройти. Це от ці дні сухо приморозило, ще можна більш-менш десь пройти. А якщо мокра погода, пройти совершенно невозможно. И мы рискуем своим здоровьем, своей жизнью. Особливо життю дітей. З 2013 року Ірина і активні жителі мікрорайону ведуть переписку з владою на різних рівнях та віз і нині там. Ночью здесь, когда вечером возвращаешься, освещения нету, и получается, что мы идем по темноте, слепят глаза машины, и не видно, куда ты идешь, что приходишь по уши в болото и... Самое опасное то, что мы можем выходить прямо на дороге. Летом большие лужи, тоже нам тяжело пенсионерам. Обувь намочишь, болеешь. Час від часу на цю ділянку дороги приїжджають на відстій вантажівки. В цьому разі людям доводиться йти в обхід, просто проїжджою частиною. Машины ездят прямо нам почти что не по ногам. Мы ездим с детьми в садик. С колясками невозможно здесь ехать. Во-первых, мало того, что грязь, а мы по дороге не сможем выехать, так как едут машины рядом. И мы не знаем, куда уже его заворачивать, чтобы выехать. Это болото везде. До всього іншого поруч – залізничний переїзд без шлагбаумів. Як розповідають місцеві жителі, коли закривається переїзд, машини вишиковуються в 2 ряди. І тоді пройти взагалі неможливо. Якщо довго він закрит, это, ну, пытаешься перейти, оно объезжает на скорости, там проскакивает. Если иду с коляской, у меня 2 детей, вот иду с коляской плюс ребенок. Ну, ребенок как за руку хватаешь, конечно, но тут же и за коляской сидеть, тут между машинами, ну невозможно пройти просто, нереально. Люди сподіваються на мера та новообраних депутатів. В іншому разі будуть виходити на пікети і перекриватимуть дорогу. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. «Іду до тебе, господар». Активісти інтернет-спільноти «Матвіївський ліс» провчили місцеву бізнесвумен, яка викидала побутове сміття на околиці свого ж мікрорайону. Відходи зібрали і повернули господарці. Сергій Савченко стежить за чистотою у мікрорайоні Матвіївка близько 2 років. За цей час разом з друзями зміг ліквідувати декілька звалищ та зупинити браконьєрський вивіз піску з сусіднього лісу. Чоловік зізнається, роботи менше не стало. Я часто катаюсь на велосипеді по природі, і просто те, що твориться в окрестностях, мене просто приводить в ужас. Я убираю чужий мусор. 10 місяців тому хлопці провели серію суботників на цій території, аби навести лад. Вже сьогодні доводиться знову прибирати. Щоб ситуація не повторилася, за чеками шукатимуть власників цього добра. Учасники суботнику зібрали щонайменше 5 кубів побутових відходів. Для порівняння, в кузов ЗІЛу вміщається 2,5. На звалищі було багато чеків за адресою на квитанціях і відвезли сміття. Безпосередньо у торгівельному павільйоні на активістів та журналістів почали кидатися із кулаками. За півгодини прибула сама власниця магазину. Я не вивожу мусор. Ну, я вам говорю, что у меня на территории магазина лежит мой мусор. Можно выкинуть свалку? Ну, вот у меня есть мусор, я вам могу показать, свалка, не свалка. Куда он девается, мы отапливаем не газом, а отапливаем картоном. Під час повернення сміття господарці був присутній представник районної влади. Він же і прийняв від активістів скаргу на підприємцю.
передбачено порушення статті 152 правил благоустрою, порушення правил благоустрою та санітарного утримання населених пунктів Кодексу про адміністративні правопорушення. Передбачено санкції мінімальні від 340 гривень штрафу до 1700. Та довести, що власниця магазину викидала сміття особисто, буде складно, якщо не вдасться спіймати її на гарячому. Якщо серед звалищ відходів у лісі активісти ще раз знайдуть чеки з уже знайомою адресою, то знову привезуть бізнес-леді її сміття. Денис Іванов, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники провели спецнавчання на державному підприємстві «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». Разом зі співробітниками заводу відпрацьовували дії з гасіння пожежі у котельні цеху. Тут у нас задача охлаждения металлических конструкций на первом и втором этаже. Повідомлення про умовну пожежу надійшло на пункт зв'язку 26-ї державної пожежно-рятувальної частини. Одразу ж оголосили про підвищений рівень небезпеки. Разом з підрозділами на місце події прибули бригади швидкої медичної допомоги та служба охорони об'єкта. Організовано штаб для координації взаємодії залучених до навчань підрозділів і служб. Основною цілею учення було тушення пожежі на працюючому об'єкті. Также за цель ставилось отработать действия персонала газовой котельни по первичным действиям в случае выявления пожара, оповещения людей. Рятувальники відпрацювали дії з пошуку та порятунку постраждалих з небезпечної зони, порядок подачі вогнегасних речовин. Умовна пожежа була успішно ліквідована. У проведенні пожежно-тактичних навчань брали участь 10 одиниць спеціальної та пожежної техніки і 35 фахівців з особового складу гарнізону. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Святкові вечорниці влаштували учні молодших класів Миколаївської школи номер 22. На свято запросили справжніх козаків. Гості нагадали малечі про старовинні звичаї під час різдвяних свят. Другокласники змагалися, хто краще розкаже колядки чи щедрівки, заспівали справжніх українських пісень і танцювали. Організатори вечорниць у такому дусі впевнені, змалечку діти повинні знати, звідки родом та шанувати своє коріння. Треба зробити і показати, як наші прадідусі і прабабусі без Фейсбука, без телефону, без служби знайом знайомились. От, і тому в стилі прадавніх вечорниць, от як було колись тоді, будуть проходити сьогоднішнє свято. Пісні заспівані душею і серцем бійцям антитерористичної операції на передовій. Ансамбль пісні танцю «Южний патруль» Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області випустив новий альбом. Як тривала робота у солістів колективу, поцікавився Павло Москальов. Протягом 8 років беззмінною солісткою «Южного патруля» є Вікторія Юхно. Колектив для дівчини – друга творча родина. Як представниці прекрасної половини людства, їй звичайна до душі лірика. Але під час концертів глядачі бачать багаточисельне перевтілення Вікторії. А тут і рок, і циганщина, і українські, і англоязичні пісні. Тому я розвиваюсь, я стараюсь. Ансамбль пісні танцю Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області існує 8 років. За цей час склад колективу змінювався. До обрання репертуарних творів учасники «Южного патруля» завжди ставляться відповідально і прискіпливо. При цьому керуються критеріями, напрацьованими руками. Кожен рік і подискували максимально сьогодні цікаві, популярні пісні, які були б цікаві і нашим слухателям, слухательницям. А також по своєму внутрішньому стані. За попереднім підрахунком, ансамбль вже виконав майже 300 творів. Серед них чільне місце посідають композиції вітчизняних композиторів та українського народу. Ми пели «Озеречко», готувалися довго, конкурс був української пісні. На конкурс «Фольк Мюзик» ми їздили, ми достатньо плотно готували українські пісні, розширили свою базу, слухали багато різних пісень. Тут от це зробили в своїй інтерпретації. До нового альбому увійшли популярні мелодії і пісні, які «Южний патруль» виконував на замовлення бійців, знаходячись на передовій. Все, що ми вважали потрібним спіти, що як-то нам підказали, що хлопці хотіли б услышати, ми зібрали весь матеріал, зробили на цей весь матеріал аранжировки свої і записали.
Взагалі диск віртуальний. Він готувався не з комерційною метою. Оригінал з оформленням виготовили в одному екземплярі на пам'ять для учасників колективу. А 22 лютого, день народження ансамблю «Южний патруль», відбудеться його великий звітний концерт. Він складатиметься із двох частин. Очікується, що цього дня на сцені з'являться виконавці, які з об'єктивних причин залишили «Южний патруль». Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські таланти підкорюють міжнародні танцполи, не поступаючись професійним хореографам з усіх куточків земної кулі. Наскільки важливо вчасно помітити талант дитини і про те, як заняття танцями можуть перетворитися на сенс життя. Далі у сюжеті. Маленька Катя Кириленко вперше переступила поріг танцювальної кімнати в 4 роки. Дитина була непосидючою і неймовірно рухливою, тож батьки вирішили віддати її до хореографічного гуртка, направити енергію маляти в корисне русло. Першими викладачами танців у дівчинки були Валентин Почтаренко та Поліна Обренко. Але найбільший внесок у розвиток таланту Катерини зробила хореограф з 17-річним досвідом викладацької діяльності Юлія Терекова. Катерина показала немыслимым вообще целеустремление для ребенка, который пришел ко мне в коллектив, который сразу поставил. То есть я ее направила, что мы ставим высокие цели, к ним идем, добиваемся. Саме з Юлією Катерина Кириленко об'їздила всю Україну, завоювала найвищі нагороди на усіх можливих конкурсах. Тоді стало зрозуміло, талант дівчини слід виводити на новий рівень. Юлія допомогла также выйти Катерине на уровень киевских тренеров. Киевские тренера уже дали во время обучения Катерины в институте, дали новое направление, латиноамериканские танцы, и вывели на уровень уже европейских клубов, европейских соревнований. Юлія та Каті досі підтримують теплі стосунки. Наставниця допомагає колишній учениці порадами і підтримує морально. За останні роки Катерина разом з партнером по танцях Андрієм Волошком підкорила танцювальні майданчики Голландії, Німеччини, Великої Британії. Серед останніх досягнень – успішний виступ на сцені Лос-Анджелесу. Your runners-up placing second in all dances, couple number 189 – Андрій Волошко і Катерина Кириленко. Когда была маленькая, это не перерастало ни в какое серьезное дело. Это как бы как дополнительное занятие, как и для всех других детей. Но благодаря тем тренерам, которые мне попались в жизни, с которыми я встретилась, они как бы привили эту любовь к танцам и стало как бы моим смыслом жизни и, наверное, самой жизни. Попри те, що Катя знана в світі танцю, паралельно закінчила Київський національний економічний університет за спеціальністю маркетинг. На питання, чи уявляє себе в ролі маркетолога, такої можливості не відкидає. Все можливо, я цього не відрицаю. Життя різне. Всяке може статися. Та в найближчому майбутньому Катя планує танцювати і підкорювати нові професійні вершини. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Казка Самуїла Маршака «Кошкін дом» отримала нове життя. Виконавці музичної школи номер 2 поставили новий мюзикл за мотивами давно знаної казки дитячого письменника. Таким чином привітали своїх друзів і близьких з новорічними і різдвяними святами. П'ятикласниця Альона відвідує такі вистави вже третій рік поспіль. Розповідає, що вперше потрапила на мюзикл випадково. Тоді вона лише розпочинала навчатися в музичній школі. Я часто буваю. Я була на страсті муха, сиротуха, репка була. Ну, це поки все. До участі в створенні нового мюзиклу долучились 11 вихованців музичної школи, двоє з яких вже випускники. Музику для постановки написала одна із колишніх вихованок, нині студентка музичного училища Олександра. Коли я тут училась, Ольга Семеновна, ну і наш колектив, кожен рік ставили дитячий мюзикл. І вона сама мені пропонувала написати сказку, мені стало цікаво, от я взялась за це діло. Композитор-початківець зізналася, що самотужки готувати музичний супровід було важко, але впоралася за 2 тижні. Щоправда, часу більше ні на що не вистачало. Коли побачила результат роботи та захват глядачів, одразу ж відчула, що працювала немарно. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наостанок бажаю вам гарних вихідних, хорошого настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі.